серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Андрій Лунін продовжує боротися за звання найкращого кіпера світу у голосуванні за трофей Яшина. Чіпляє інфекцію, яка не дозволить зіграти за збірну України в поєдинку Ліги Націй проти грузинів та чехів. Але от не український кіпер був головною зіркою 9-го раунду Ла Ліги. Серед воротарів виблискував Паоло Гассаніга, якому протягом, уявіть собі, одного ігрового тижня вдалося відбити відразу 4 пенальті. У нас уже є поруч в екрані Володимир Лисько, і коли є Володя, зрозуміло, що ми описуємо поєдинки іспанської Ла Ліги, в яких брали або мали брати участь українські легіонери. Кажу тобі привіт, Володя. Привіт, Юра, вітаю, друзі. Вітаю тебе також ще раз. І отже, у порівнянні з останнім поєдинком минулого сезону Андрію Луніну вдалося зберегти ворота на замку проти Вільяреала і не дозволити відзначитися жовтій субмарині на Бернабеу. Нагадаю, що минулого сезону український кіпер після вже повернення Тібо Куртуа став у рамку воріт і пропустив 4 м'ячі від Олександра Серлота. А після цього норвежець перебрався до мадридського Атлетіко, тому, можливо, і минулося у цьому матчі. Нагадаю, що Реал переміг із рахунком 2-0. Дальні удари на себе записали, влучні дальні удари. Спочатку Федеріко Вальверде, а згодом Вінісіус Жуніор. А от попри жахливу роботу у захисті, нагадаю, що в центрі з'явилися Рюдігер і Чуамені. Український кіпер відверто у цьому поєдинку не мав багато роботи. Один сейв зафіксований за увесь матч і перший кліншит від Луніна у сезоні за відсутності Тібо Куртуа. Але навіть не пропустивши жодного голу, знаю, що вчепилися до Андрія Луніна іспанські газетярі і критикують. Ну, не зовсім критикують, це можна сказати. Вчепилися. Ну, окей. В принципі, Лунін за свою таку суху пресу може подякувати форвардам Вільяреала. Моментів у цієї команди, на мою думку, було достатньо для того, щоб відкрити рахунок до середини першого тайму, але вони вперто відмовлялися влучати у ворота, тому і в Андрія не було ось таких красивих сейвів, за підсумками яких іспанські ЗМІ могли би вже традиційно співати оди, там, дифірамби нашому воротарю. Ну, давай почнемо з Марки. Марки традиційно вже дві оцінки. Перша одразу після гри, у післяматчевому звіті, за трьохбальною шкалою. В Андрія одиниця, але ще в таких гравців, як Чуамені, Менді, Мілітао та Белінгем, теж аналогічна оцінка. Ну, якщо вже брати ось ці бали, які виставляються в онлайні гри за підсумками першого тайму та після матчу, то тут в Андрія шістка, і фактично в більшості гравців Реала були схожі оцінки, крім Вальверде та Вінісіуса. Звісно ж, це автори голів, шикарних голів, у них по сімці. Ну і, власне, Марка визначає, що Андрій впевнено грав ногами. Я нагадаю, що в нього 88% точності передач низом, 3 з 7 дальних. На перший погляд, здавалось би, могло б бути і краще, так? Але, якщо ми, для прикладу, згадаємо матч Тібо Куртуа у суперкубку проти Аталанти, де в нього була лише одна дальня з 17, то і тут не все так погано. Ну і Марка так резюмувала, що Лунін знову продемонстрував, що він здатен замінити Тібо Куртуа, на нього можна розраховувати. Ну і, власне, до того, що ти говорив, видання АС все ж таки знайшло якісь дрібні недоліки. Ну, спершу вони зазначили, що Лунін повернувся на Сантьяго Бернабеу після 167 днів відсутності. Останній його матч на цьому стадіоні був в Ель Класіко проти Барселони, коли Реал переміг з рахунком 3-2. Ну і загалом вони також підрахували, що в минулому сезоні він провів на Бернабеу Лізі 10 поєдинків, пропустивши лише 5 м'ячів. Тобто це дуже низький показник, і от зараз йому знову вдалося відстояти на сухо. Що відзначає АС? Що Андрій Лунін, можливо, занадто часто, замість того, щоб фіксувати м'ячі у руках, відбивав їх кулаками. Ну, слухай, я переглядав цей матч двічі, і таких епізодів я нарахував буквально 1-2. Ну, ось я оцей один нарахував. На восьмій хвилині ми з тобою переписувалися, ще раз включав трансляцію, і не розумію, як в цьому моменті, на старті матчу, як він мав фіксувати м'яча. Була небезпечна подача в район лінії воротарського майданчика, знаходилися біля нього його захисники ж і нападники Вільяреала, і резонне рішення просто кулаками виносити м'яча.
Я з тобою повністю погоджуюся. Сукупчення там ще таке гравців від Реала, і це був єдиний правильний вихід у цій ситуації. Він ще зробив це надійно, тому що ми пам'ятаємо, у минулому сезоні були схожі епізоди, коли Андрій там міг перед собою вибити, наприклад, м'яч на суперника. А ось тут взагалі питань немає. Ну, можливо, журналістам АС хотілося знайти якийсь недолік, і вони його, знаєш, там буквально з пальця висмоктали. Я не думаю, що це проблема взагалі була у цьому поєдинку. Ну і ще йому згадують момент після удару Пепе головою. Ось тут, на мою думку, можливо, теж десь Андрій пропустив власне момент самого удару. Це 16-та хвилина, коли він застряг на лінії, знаєш, немовби його там Саб-Зіро з Mortal Kombat заморозив. І там було видно ось таку запізнілу реакцію. Ну, фактично, ми взагалі не помітили реакції на цей удар. М'яч, я б не сказав, що якось це був сильний удар. М'яч фактично опускався на поперечку, і Андрій лише так поглядом його провів. Ну, ось тут можливо, може інтуїція, можливо, воротарська, коли ти добре відчуваєш габарити в воріт. Це як з водінням за кермом. Ти розумієш, що м'яч не летить у ствір, не несе загрози. Тому сенсу реагувати. Так, в принципі, там удар з 11 метрів приблизно був. Можливо, він взагалі не очікував, що дозволять ПП пробити захисники. Ну, не знаю, не можу пояснити, чому Андрій так запізнився з реакцією. Дефенса Централь поставив йому шістку, і Дефенса Централь ще пригадував матч у Лізі Чемпіонів, що це був після Ліля, ще один надійний матч Луніна за Реал після травми Тібо Куртуа, і, власне, той перформанс, ось ті, не те, що перформанс, але ось той подвійний сейв вони назвали вражаючим, і, мовляв, продовження контракту, воно було виправдане з обох сторін, як з боку клубу, так і з боку Луніна, який все ж таки дочекався свого шансу. Ну, а ось виступ проти Вільяреала назвали загалом надійним та рішучим, що Андрій грав впевнено як внизу, так і на горі. Ну і, власне, це абсолютно суперечить аналізу видання АС, яке все ж таки знаходить якісь недоліки гри, знову ж таки, в повітрі. Ну, але ще до деяких моментів ми повернемося. Є ще такий спеціалізований портал La Galerna для фанатів мадридського Реала. Там, до речі, можна знайти дуже багато класних статей, хто володіє іспанською. Так ось, там Луніну поставили сімку, і загалом його гру описали трьома словами – уважний, серйозний, тверезий. І знову ж таки, тут розходиться десь оцінка з тим же АС. Ну і був ще у нас, я вже так наперед забіжу, журналіст Сантьяго Сегурола, який після гри вже вночі, вчора, у своїй колонці для видання АС написав, що за підсумками минулого сезону Лунін заслужив на золотий м'яч, і він це ж повторив в ефірі радіо Естадіо, йому почали писати у коментарях, що він відірваний від реальності, але він аргументував свою думку тим, що в Луніна був прекрасний сезон у Лізі Чемпіонів, що він витягнув команду, зокрема, в Лейпцигу, що це був колосальний поєдинок проти Манчестер Сіті також у тій серії пенальті, і що Лунін прекрасно відреагував ось на ту травму Куртуа, що попри прихід Кепи, він виявився сильним ще й ментально, розуміючи, що Кепу запрошують під роль першого номера, він це прийняв, почав конкурувати і, зрештою, вибрав своє місце. Ти от про золотий м'яч згадав, а я на початку випуску анонсував про те, що продовжує боротися за трофей Яшина, найкращого кіпера світу, Андрій Лунін. От французьке видання «Лекіп» запустило голосувалку за те, хто повинен виграти головні нагороди року. І в боротьбі за цей самий трофей Яшина, на думку вболівальників, головним фаворитом є український воротар Андрій Лунін. Зараз не знаю, яка ситуація. За перші 24 години за українського кіпера проголосували понад 50% фанатів. А на другому місці аргентинський страж воріт Астон Вілли Еміліано Мартінес, в якого начебто 22% голосів. Зараз продемонструю скріни, які постали мадридські пабліки в Твіттері. І гордилися, безумовно, тим, що начебто
резервний голкіпер, дублер Куртуа, претендує на звання найкращого воротаря світу за підсумками сезону 2023-2024 років. І от вже після матчу з'явилася інформація про те, що до лазарету, до Тібо Куртуа відправився і Андрій Лунін, але це не травма, а якась застуда, якась інфекція, яку підхопив український кіпер, і тому він не зможе зіграти в матчах збірної України. Не може на нього розраховувати Сергій Ребров. Але знаю, що начебто до наступного поєдинку, який зіграють 19-го числа в рамках Ла Ліги, начебто Тібо Куртуа зможе вже повернутися до старту Карло Анчелотті, так чи ні? Ну, так пишуть мадридські ЗМІ, але, на мою думку, було б логічніше, якби в матчі проти Сельти вийшов ще Лунін. Я зараз поясню, чому. Тому що після того в Мадрида два дуже серйозних поєдинки у Лізі Чемпіонів проти Дортмундської Борусії та Ель Класіко з Барселоною. І я думаю, що все ж таки існує мінімальний шанс, що тренерський штаб Анчелотті може десь приберегти Куртуа на ще один поєдинок. Можливо, Лунін зіграє проти Сельти, а вже Куртуа повернеться у рамку воріт на ось цей такий вимогливий календар. Ліга чемпіонів та класик, можливо, все ж таки здоров'ям Куртуа ще не будуть ризикувати проти Селестес. Подивимося, в принципі, вчора я теж списувався з мадридськими журналістами, і вони такий варіант розвитку подій не виключають. В принципі, ми зараз ще не знаємо, як там еволюціонує сам Тібо Куртуа після травми, зараз буде 2 тижні міжнародної паузи, йому не доведеться, як і Андрію, їхати у національну збірну. Ми знаємо, що при Тедеско він там не грає, тобто він може повністю себе присвятити відновленню і тренуванням. Але знову ж таки, подивимось, це ще не перевірена інформація, і я думаю, що шанс у Луніна ще на один матч вийти буде. Ну, все залежить від тренерського штабу Анчелотті та від самого Куртуа. Якщо Куртуа скаже, що він готовий на 100%, то зрозуміло, що Карлетто поставить саме його, бо для нього це священна корова, про що ми вже неодноразово з тобою говорили. І, до речі, ти згадав за золотий м'яч, що дехто пропонує його віддати Андрію Луніну. На мою думку, точно є в складі мадридського Реала людина, яка на цю нагороду заслуговує. І це не Вінісіус Джуніор, а, на мою думку, Дані Карвахаль, який, окрім того, що виграв і Ла Лігу, і Лігу чемпіонів, і Суперкубок Іспанії, ще й знаходиться в статусі чинного чемпіона Європи. І що трапилось наприкінці цього поєдинку, просто жахливої травми зазнав капітан Реала, і вже є інформація від Марки, от буквально за 5 хвилин до випуску переглядав, що Дані пропустить майже рік через травму. Нагадаю, що після поєдинку діагностували розрив хрестоподібної зв'язки, також розрив зовнішньої колатеральної зв'язки та підколінного сухожилля. Просто потрійна травма, людина рік без футболу. І нагадаю, що вже вчора з'явилася інформація про те, що мадридський Реал продовжив контракт із Карвахалем, і нова угода розрахована до літа 2026 року. І коли я переглядав поєдинок, наприкінці цього матчу травма вже трапилася в доданий час арбітром. Це настільки жахливо виглядало. Дані корчився від болю. І підбіг практично весь склад мадридського Реала, його заспокоювати, закривати обличчя, щоб не було йому настільки боляче і просто безглуздо. Це, ну, продемонструю зараз світлину, безглузда травма в необов'язковому моменті. Так, вже там один з лікарів, який свої діагнози озвучує для видання Марка, такий відомий в Іспанії медик Педро Руїс Ріполь, він сказав, що, напевно, знадобиться до 12 місяців Дані Карвахалю, щоб повернутися на футбольне поле. Ну, говорили, що то його крик там ледь не пів Мадриду чуло після того, як він порвав хрестоподібні зв'язки. Знову ж таки, як ти вже сказав, безглуздий епізод, кінець гри. І, знаєш, мені в тому епізоді ще не сподобалася реакція Джуда Беллінгема, який накинувся на Єремі Піно, почав його ображати. Піно, який пропустив теж майже рік через аналогічну травму, яку він зазнав в листопаді 2023-го. Він лише повернувся 2 місяці тому. Тобто, кому як не йому знати, що таке ось така складна травма. І писали, що Піно після матчу був в такому стані шоку, що він
взагалі там ні з ким не хотів спілкуватися, були сльози на його очах, це ще й партнер по збірні, і Піно після матчу там писав Карвахалю слова підтримки. Але Белінгем якось, ну, а що Піно мав у цьому епізоді робити? Взагалі не йти на Карвахаля, я б не сказав, що він грубо зіграв, ну він там намагався заблокувати м'яч. Ну, накладки в тому епізоді абсолютно не було. Я кілька разів переглядав, він не потенційно не йшов, щоб травмувати суперника. Жодних дій в ньому не було помітно. Тому не знаю реакцію Белінгема, чому він так завівся і на Піно накинувся. З іншого боку, якби Піно там просто якось інертно грав проти Карвахаля, і, наприклад, це відбиття м'яча завершилося, уявімо собі, просто голом у рота Віляреала, всі б говорили, а що Піно взагалі робив, чому він стояв і не реагував. Ну, словом, Джуд, очевидно, на емоціях, але я ще відзначу, знову ж таки, ось цей жест Флорентіно Переса про те, що Карвахаль продовжить контракт, було відомо давно, вже декілька місяців, тут бракувало лише офіційного оголошення, і дуже красиво президент Реала все зробив. Фактично наступного дня заява, чи ще того ж таки вечора, я вже добре не пам'ятаю. І продовження до 2026 року, зараз фактично рік йому знадобиться для відновлення. Реал, до слова, не планує до січня будь-яких рухів щодо його заміни. Реал, як і Барса, після травми Терштегена мав право і має право підписати вільного агента на заміну Карвахалю, але ось найближчі кілька місяців вони збираються робити ставку на Лукаса Васкеса, якому Анчелотті, за його ж словами, повністю довіряє. Ось вже взимку можуть бути різні варіанти, але що цікаво, Марка написала, що Реал зараз поставив собі за пріоритет підписати не правого захисника, а центрального взимку, і це цілком може бути той же Лукеба з Лейпцига. Ну і в Мадриді багато говорить про Трента Олександра-Арнольда. Це вже опція більше на літо 25-го року, в нього завершується контракт, але я думаю, що це все ж таки малоймовірний варіант. Капітан Ліверпуля, вихованець цього клубу. Ну, мені здається, що він швидше за все ж таки продовжить угоду. І ось, до речі, ще щодо Карвахаля, я обіцяв ще деякі моменти з Луніним розібрати. Ще був епізод, пам'ятаєш, в першому таймі, коли Лунін начебто занадто слабо кутив на Карвахаля, і там теж капітана Реала обікрали, і після цього прийшов удар одразу ж ПП. І теж було, зокрема, в українській пресі чимало писали про те, що Андрій там трішки помилився, що він загнав, так би мовити, Карвахаля. Але дивися, я би тут теж відзначив під знаком плюс його дії. По-перше, він міг вибити цей м'яч або за бокову, або ще кудись, але він залишився вірним ідеї Анчелотті, та що Анчелотті просить у таких випадках розігрувати, принаймні намагатися це робити під тиском, щоб подолати власне ось цю першу лінію пресингу. Там спочатку Бена пресингував Чоамені, а потім вже самого Луніна. І Лунін віддавав цю передачу ще й неробочою лівою, десь трішки заслабо. Але якщо придивитися до цього моменту, то в Карвахаля було і кілька метрів до суперника, і він встиг ще підняти голову, щоб оцінити ситуацію. Тобто я б не сказав, що це був вже настільки слабкий пас, що Лунін загнав Карвахаля під суперника, і це завершилось небезпечним моментом. Ні, я думаю, що там Карвахаль, можливо, зробив зайві дотики, і він міг швидше позбутися м'яча. Тобто я би десь тут провину розділив між ними двома, але похвалив би Луніна за те, що він попри все намагався все ж таки м'яч розіграти. І було ще в цьому моменті в матчі кілька моментів, коли Лунін теж добре грав дальніми передачами, на того ж таки Менді під пресингом і зводив на нівець ось намагання Віляреала тиснути. А ця команда, вона полюбляє ось так тиснути, і одна з найкращих в прем'єрі за цим показником. Але Лунін не знітився під тиском суперників, і, як вже зазначила Марка, досить непогано працював ногами. Єдине, от я ще відзначу буквально два моменти, коли, можливо, Луніну ще можна чимось дорікнути. 50-та хвилина, коли Баррі у боротьбі з Чуамені там вистрибував на побачення з Андрієм, Чуамені сфолив, і арбітр був готовий призначити пенальті. Зрештою, потім вже зафіксували офсайд у Форда Віляреала. Але мені здається, що Андрію теж потрібно було у тому епізоді агресивніше виходити з воріт.
оскільки ми не знаємо, чим би все завершилося, якби у нас не було в футболі ВАР, і вони не, власне, не знайшли ось цього офсайду. Ну і так само 81-ша хвилина, там взагалі м'яч літав по воротарському вже майданчику Реала. Воротарський майданчик – це територія голкіпера, де він повинен забирати усі м'ячі і виносити їх разом з суперниками. Там Андрій не вийшов, він знову ж таки, ось як ти зазначав в попередньому нашому випуску, він десь застряг трішки на лінії і... Взагалі, коли вже Менді, здається, блокував удар Піно, Андрій перебував всередині воріт. Тобто я взагалі не розумію, як він збирався там відбивати потенційний удар, коли ти перебуваєш за лінією. Ну, бувають і такі моменти, але добре, що не пропустив, і маємо кліншит. І от мене дивує оцей захист Реала. Так, експериментальні 2 ЦЗ, дует з'явився, але все одно таку кількість моментів, скільки створив Віляреал біля воріт Андрія Луніна, це не можна просто допускати. Добре, що ці трапилися два дальні удари. І от ти розповідаєш, що не шукатимуть начебто правого захисника в міжсезоні. Анчелоті, до речі, на післяматчевій прес-конференції згадував Лукаса Васкеса, сказав, що є в нас такий гравець і не потрібно виходити шукати якогось вільного агента. Але на цій позиції, як відомо, то може зіграти той самий Чоумені, який є і на воротах, і справа, і зліва, і в центрі захисту може, і в центрі півзахисту зіграти. Якщо не помиляюся, то Анчелоті ще його ніколи не використовував на позиції вінгера чи то нападника, центр форварда чисто. Так, дозволь мені, я ще тоді трішки розвину ось цю тему за Реал і оборони, про яку ти щойно сказав. Ось Карло Анчелоті продовжує шукати ідеальну формацію. Ми в цьому сезоні бачили 4-3-3 і говорили, що бракує балансу. З Лілем на початку бачили 4-4-2, коли Родріго був на лаві запасних, і ось цей ромб Анчелоті. Та у цьому матчі ми побачили щось схоже на квадрат вже всередині поля, коли Вальверде та з Белінгемом грали ближче до атаки, а Камавінга, перепрошую, коли Белінгем з Модричем грали ближче до атаки, а Камавінга та Вальверде в опорній зоні. І мені дуже не сподобалося те, що робив Камавінга до середини першого тайму. Ну, слухай, три дні напередодні матчу мадридські ЗМІ писали, хто є головною зброєю Вільяреала. І це всім було очевидно. Алекс Баена, один з найгостріших гравців Прімери, найкращий асистент у минулому сезоні, 5 асистів вже у цьому сезоні. Це людина, яка дуже агресивно вміє просувати м'яч, яка ідеально бачить поле, в якої очі начебто є ще й на потилиці. І Камавінга залишав йому дуже багато простору. Камавінга не реагував вже на момент, коли Баена, власне, приймав м'ячі, а йому взагалі не можна давати розвертатися, тому що він прекрасно сканує простір. Ну і відзначаємо ось показовий епізод вже на старті гри, який завершився ударом Пепе повз ворота. З чого він прийшов, що в перехідній зоні Баена абсолютно спокійно приймає м'яч, оцінює ситуацію. Камавінга перебуває від нього в метрів 10-15, не реагує. І Баена миттєво запускає на вільний простір Кардону. Карвахаль вже відіграний, все. Карвахаль не встигає. Ну і там йде передача, яку замикає Пепе. І таких моментів було чимало, коли вони просто про Баену забували. І забували вони про нього ще й у штрафному майданчику. Там теж був удар під ближню стійку воріт Луніна. І теж не зрозуміло, що робили як опорні хавбеки, зокрема Камавінга, так і півзахисники. Тобто, ну, це абсолютно очевидні речі, на які Карло Анчелоті та його тренерський штаб повинні були звертати увагу перед грою. Ось я тобі ще до запису говорив, кого мені нагадував Алекс Баена у цьому матчі. Ну, принаймні, у першому таймі є такий відомий іспанський тіктокер-офіціант, який має шалену славу зараз, який дуже своєрідно подає там охолоджуючі напитки чи спиртне, коли він там пос звичайних прохожих іде і до кожного звертається з вашого дозволу. Дозвольте доброго дня. Ось мені нагадував такого персонажа Алекс Баена, який ось так проходив повз Камавіну, говорив з вашого дозволу в лапках, та до побачення. Ось схожа історія. Я не розумію, чим займався французький взагалі хавбек. Ну, в перші там 30, напевно, хвилин матчу
Він повинен був грати по Бені, але він цього не робив. І звідси ж стільки гострих моментів від Віляреала. Так, в Бене не було якоїсь шикарної там статистики, якщо подивитися за тим же аналітичним порталом SofaScore, для прикладу. Але він ідеально просував м'яч, і він знаходив ось ці вільні зони, куди постійно виривалися або латералі, або форварди команди. Ну і тут знову ж таки я би ще відзначив гол Вальверде. Це був, ти бачив, напевно, зауважив, ну, як так. Вальверде святкував. Вальверде не зауважив, як він святкував. Я зауважив, хто знаходився на лаві запасних поруч з Карло Анчелотті, і вони переглядали цей момент, і це відзначав саме не Вальверде, а те, як пропустив Джуд Белінгем м'яча на нього. І це заготовлена комбінація, домашня. На так, це знову ж таки Давіде Анчелотті, це його рука, людина, яка відповідає за стандарти. Вони розіграли знову блискуче. Ми з тобою це відзначали ще в мадридському дербі проти Атлетіко. Там було одразу два таких епізоди, один закінчився голом. І зараз знову такий епізод завершується забитим м'ячем Вальверде. Але його святкування, з-під кого забив Вальверде, з-під Баене, а в них є особлива історія стосунків, і саме тому так бурхливо святкував свій гол Феде. Ця історія їхня тягнеться ще з весни 2023 року. Я думаю, що наші глядачі не забули той епізод, коли Вальверде після матчу проти Вільяреала на Бернабео, коли команда Сетіена тоді виграла сенсаційно з рахунком 3-2, він дочекався Баену на парковці, підстеріг його, так би мовити, і влупив йому по обличчі. А чому він це зробив? Тому що за його ж потім поясненнями Баена не дуже коректно висловлювався як про нього, так і про його дружину, яка, у якої була складна вагітність, і вони взагалі дуже сильно хвилювалися, що вони можуть втратити малюка. Зрештою, все завершилося добре, але тоді Баена начебто говорив до Вальверде: «Поплач, що твій син не народився». Ось там була схожа фраза. Це був величезний скандал в Іспанії, після того, я думаю, про це всі пам'ятають. І зараз він забиває після рикошету від Буцу, фактично Бене, який там кидався під м'яч, але все ж таки не зумів його заблокувати. Тому в Іспанії пишуть, що ось ті емоції Феде, це були від подвійного задоволення, що, по-перше, він забив прекрасним ударом, по-друге, він йому ще й вдалося, так би мовити, принизити свого ворога, бо вони досі не спілкуються, і на цьому теж потрібно акцентувати. І от ти проводиш аналогії Алекса Буени із відомим тіктокером іспанським офіціалом. Баене, я сказав Баене, так, просто трішки маю застуду. І як ти думаєш, кого фанати каталонської Жирони із ким порівнюють голкіпера аргентинського Гасаніго? Фанати Жирони з ким порівнюють Гасаніго? Я тобі з голкіпером? Ну, ні, не з голкіпером. Я тобі скидав напередодні... З восьминогом. Так, з восьминогом. Є окремий стікер-пак і саме Гасаніга зображений як восьминіг. Чому? Бо просто аргентинський кіпер каталонської Жирони, яка нарешті перервала свою беззаперечну серію, яка тривала більше місяця і 6 матчів, в поєдинку проти Атлетік Більбао переможному відбив аж 3 пенальті. Було, нагадаю, перебивання і не змогли переграти із 12 метрів Іньякі Вільямс Гасанігу. Андер Ерера не зумів переграти Гасанігу, і також Беренгер також не зміг переграти Гасанігу. І це не лише 3 відбиті пенальті в одному поєдинку, що, в принципі, є історичним рекордом. А нагадаю, що Гасаніга протягом цього тижня відбив загалом 4 удари з 11 метрів, бо трапилася ще ідентична ситуація в поєдинку програному Фейнорду в рамках другого раунду групового етапу Ліги Чемпіонів. І просто от розповідав Гасаніга після цього матчу, що він натреновує із тренером голкіперів постійно пробиття пенальті і їхнє відбиття перед кожним матчем. Так, є таке. Гасаніга – це взагалі другий голкіпер в Іспанії, якщо брати професійні та дивізіони з 2017 року, якому ось вдалося виконати схожий трюк. В 2017-му це був Серхіо Ерера у Сегунді проти Кадіса. Він тоді теж потягнув 3 пенальті. Але тут є один нюанс. Якщо Гасаніга це робив проти 3 різних гравців,
то Ерера відбивав двічі поспіль удари Бараля. Тобто, все ж таки, аргентинський кіпер в цьому плані у нас унікальний. Ну, а взагалі, якщо брати два відбиті пенальті за один матч, то було лише 11 кіперів у 21 столітті, якраз Гасаніга серед них. Але я би не тільки його визначав, але і Паділлю, голкіпера Атлетіка, в нього теж був прекрасний поєдинок, молодий воротар, чого лише варті сейви в кінці матчу після ударів Стуані чи Янхеля. Тобто це було шоу воротарів. Але якщо повертатися ще до Гасаніги, то тут теж не було все ідеально. І в першому таймі ми бачили дуже схожий фейл, як у матчі проти Феєнорда у Лізі Чемпіонів, коли Гасаніга на пару з Іваном Мартіном привезли пенальті. Тоді Гасаніга від воріт розігрував через середину. Ось тут знову схожий момент, коли Гасаніга вже розігрує через Мігеля Гутьєреса, і ледь їм у тому епізоді Беренгер не забив. Тобто, знову ж таки, не ідеальна гра, але безумовно, він герой цього матчу, абсолютний MVP. І, до речі, було досить так смішно чути, як фанати Жирони вже почали тролити Пулідо, та вже почали скандувати: «Пулідо, признач пенальті, Пулідо, признач пенальті, нам байдуже на те, що ти робиш». Вони вважали, що деякі 11-метрові незаслужені. Хоча, якщо подивитися, на мою думку, там 100% пенальті, як в першому, так і в другому епізоді, гра в ногу. Ну, фанати у нас завжди, знаєш, вони перебувають далеко на трибунах, вони не бачать вже потім, коли передивляються у повторах, тоді їм все стає зрозуміло. Але ось ці скандування, оцей тролінг, він реально якимось чином навіть прикрасив цю гру. В Жероні перед матчем ще багато говорили, хто візьме на себе роль лідера за відсутності Віктора Циганкова. На мою думку, у цьому матчі це був Янхель Ерера. Це був прекрасний поєдинок від венесуальського хавбека. Дивися, я просто зараз прореєструю цифрами. Він взагалі 21 раз вступав у єдиноборство, 13 у нього вдалих. В нього виграні 3 повітряні дуелі з 5, в нього дриблінг 3 успішні спроби з 4, 4 вдалі довгі передачі з 6. Він 4 рази зробив на собі порушення правил, 3 винуси, 6 відборів. І Янхель у цьому матчі проти Атлетіка, Атлетіка, який завжди високо пресингує, він ще виконував роль таких собі легень команди. Тобто часом зіграв на паузі, дозволив команді віддихатися. Він ще й був найбільш вертикальним, він розігнав чимало атак. Тобто в плані просування це теж була ключова людина. Тому якщо ми зараз говоримо, хто був лідер без Циганкова, я вважаю, що це був Янхель. Але теж відзначимо прекрасний матч молодого колумбійця Аспріллі. І ось той гол, який вони зметикували на пару з Мігелем Гутьєресом. Це була просто шикарніша комбінація. Мігель Гутьєрес настільки тонко зіграв, не пішов ні м'яч і дезорієнтував голкіпера. І мені сподобалося, як він проводжав це все поглядом. Це як просто кінематографічний епізод. Так, це дуже яскравий момент. Ну, там відзначимо ще, звісно, провал оборони Атлетіка, лінії оборони, яка, очевидно, намагалася штучний офсайд створити, але не залишили вони у всадній пасті Мігеля, ну і реально, ну дуже класно він там зорієнтувався і пропустив м'яч. Загалом, якщо оцінювати гру, то в Жирони, в принципі, ось ті ж проблеми, що й завжди. Не ідеальна гра в обороні, але як це було в минулому сезоні, тоді ця команда теж провалювалася в обороні, але вона просто забивала більше, ніж суперник. Ну і в цьому матчі схожі моменти, чимало гольових нагод в Атлетіка. Я так розумію, що Атлетіку потрібно повертати ветерана Аріца Адуріца. Я не знаю, скільки йому зараз років, можливо, 45. Але це, принаймні, людина, яка вміла виконувати пенальті. Це легенда цього клубу. І ось ми хвалимо Гасаніго, але давай подивимось просто, що вони витворяли на 11-метрових. Жахливо просто пробиття пенальті, і це не було складно відбити, і мені подобається. До речі, ми з Тарасом Котівом переписувалися під час цього поєдинку і оцінювали те, як діє в рамці воріт Гасаніга. Коли ти не вгадуєш просто, куди проб'є пенальтист, а реагуєш по м'ячу і по удару, в тебе більше шансів парирувати цей самий постріл. Чого не робить багато голкіперів. А от Гасаніга реагував по м'ячу, по удару. Він не грався в вангу і не стрибав в кут, там не просто на маня.
В тебе більше шансів, коли ти реагуєш по м'ячу, ще й от таких моментах, коли люди б'ють фактично по центру воріт. Тому що коли ти залишаєшся, але людина виконує ідеально в кут, в тебе шансів немає жодних. Я тому і говорю, що це абсолютно провальні удари. І це смішно, що на такому рівні той же Андер Ерера, що Іньякі взагалі відмовляється пробивати вдруге після того, як схибив, тобто не хоче брати на себе вже відповідальність. Тобто нерви, ментальність. Ось тут я не очікував від нього такого, що він взагалі віддасть після свого промаху м'яч Андеру. Андер теж пробив так, що навіть не хочеться на це дивитися. І після гри Вальверде відзначав, власне, ці моменти, що десь Атлетік теж подарував Жероні в якомусь сенсі цю перемогу. Ну, але якщо подивитися на вже пенальті Стуані, то мені здається, що Паділля там теж досить непогано відреагував. Там, на відміну від гравців Атлетіка, Стуані вже пробив ближче до кута, але молодий кіпер Більбао майже дотягнувся. І десь на якусь там, знаєш, долю мілісекунди теж йокнуло серце у фанатів Жирони. Але все ж таки м'яч залетів у сітку. І бачиш, Мічел навіть після гри сказав, що йому десь шкода, що Стуані отримує, можливо, не занадто багато, замало хвилин по ходу цього сезону, що потрібно його більше йому довіряти, там, можливо, не випускати на 10 завершальних вже хвилин зустрічі, а трішки раніше, бо він реально свої моменти знаходить. В нього проти Більбао ще був феноменальний удар головою, який Паділля дістав. Тобто, знову ж таки, кілер, хижак повертається. Ну і, власне, щодо пенальті у цьому поєдинку, то Атлетік Більбао сьогодні переглядав таку цікаву цікавинку. Статистично, перша в 21 столітті команда, яка нареалізувала два пенальті в одному матчі Ла Ліги. Такого ще нікому не вдавалося. А щодо уругвайської легенди Жерони Стуані, то, до речі, він такий собі уругвайський Сульшер для Мітчела. Бо він побив рекорд Хуліо Салінаса по забитих голах в рамках іспанської Ла Ліги після виходу на заміну. У нього вже таких 29 м'ячів, а оцей от рекорд тримався більше 20 років. Виходить Стуані, тому, можливо, і не варто йому давати великої кількості часу, зважаючи на вік і фізичні кондиції, якщо в нього краще виходить з'являтися із лави запасних на футбольному полі і забивати вирішальні м'ячі. І от нагадаю, що вже після матчу Кристіан подарував футболку свою фанату, який протягом цього тижня, уже минулого тижня, втратив батька. Підійшов до трибун і зробив такий безмежно приємний вчинок. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати матчі іспанської Ла Ліги, в яких брав участь лише один український легіонер. Йдеться про Андрія Луніна, який записав на себе кліншит в матчі проти Вільяреала. Це був Володимир Лисько, також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі в підтримку.